Привіт усім! Погляньте, яка краса! Ось таке платтячко з тканини муслін для дівчинки від бренду Мінікін. Воно дуже ніжне, таке легесеньке, приємне на дотик, адже в складі 100% бавовни і принт такий також повітряний, тому платі дуже класно виглядає. Маємо ось такі цікаві рукавчики, 3/4. Вони йдуть з такими розширеннями і ззаді платтячко трішечки довше. Дивіться, як це круто і стильно виглядає. Ззаду для зручності при одяганні маємо ось таку малесеньку кнопочку з ручною круглою вирізом головини. Платтячко просто нереально повітряне, воно абсолютно не відчутне на тілі, ніде не пережимає, не перетискає, супер стильне, тому воно ідеально підходить для літнього періоду. Покажу вам, що матеріал зблизька дуже класно виглядає. Тому що вдало обрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково зайдіть на наш сайт. I love mommy.com.ua, таблицю розмірів. Вдалої вам покупки!